Шановні друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі Фабрика Новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Пан Сергій Грабський зі мною. Всі його чудово знаєте. Пане Сергію, радий бачити, радий вітати вас. Мої вітання, пані Юрію. Радий бачити. Це навзаєм. Росіяни ударили по Чернігову. 17 людей загинуло, в тому числі 2 особи померли в лікарні. Окрім цього, за даними ДСНС, ще 60 людей постраждало, з них 3 дітей. Скажіть, будь ласка, там хіба були арсенали зі зброєю, БК, F-16, можливо, завезли? Можливо, атакамси там якісь причаїлися, я не знаю. Навіщо бити по мирному населенню? Яка військова мета у цьому? Пане Юрію, ну давайте визначимося так, що завжди у нашого противника, і Харків тому прикладом, є подвійна мета. Або наносити удари там, де вони вважають, є військові об'єкти, а давайте не забувати, що ми вже воюємо в цей спосіб вже більше 2 років, і ми знаємо, що противник часто густо користується старими картами, або не до кінця перевіреними відомостями щодо розміщення там якогось особового складу там і так далі, тому подібне. А по-друге, ніхто не відміняв таке поняття, як терор проти мирного населення. Я не дарма згадав Харків у цьому зв'язку, тому що ми бачимо, як ситуація розвивається в Харкові, там не обов'язково мають бути військові об'єкти, там просто цинічно і послідовно Харків перетворюється в Алеппо. Я про це говорив місяць назад, і, мабуть, мер Терехов взяв, як то кажуть, моє визначення для себе. В цьому немає нічого поганого, треба просто розуміти, і ми є знов-таки свідками того, що відбувається, що протягом останніх 2 років і навіть більше всі території, які якимось чином попадають в зону бойових дій, або до яких може дотягнутися зброя російських окупантів, перетворюються в Алеппо, в землю, яка не придатна для життя. Тому дивуватися, що противник наніс удар по Харкову, можна тільки, знаєте, з одної точки зору, що чому по Харкову, чому зараз. Тому, але знов-таки, на моє глибоке переконання, маючи досвід служби, є таке поняття план вогневого ураження, є поняття планові цілі. Можливо, якраз так співпало, що у противника планові цілі були саме об'єкти на території Чернігівської громади. А попали вони по тих об'єктах чи не попали, вони досягають своєї мети. Якщо вони не уразили військовий об'єкт, який там, ну, мало ймовірно, що був взагалі, то вони вражають цивільне населення. Як кажуть наші молоді колеги, win-win. В будь-якому випадку вони досягають своєї мети. Ця мета є терор проти України. І давайте не забувати, що є стратегічною метою Російської Федерації. Знищення самого поняття держави України, знищення української нації. Вони виконують свою задачу? Так, виконують свою задачу. От сьогодні у виконанні цієї задачі вони вдарили по Чернігову. У нас інші цілі, у нас цілі військові і Збройні Сили України сьогодні поцілили, або ж вночі це, напевно, були, значить, ударили по Джанкою, з'явилися вже в мережі світлини з Джанкою російської ЗРК С-400, абсолютно шикарна картина, на якій фактично згорівший ЗРК. Далі відомо про знищення мінімум 3 пускових установок та РЛС, також вражено пункт прийому і ремонту військової техніки, плюс 30 росіян загинуло, 80 поранено, це пишуть російські ЗМІ. Далі пишуть, що у бік Джанкойського району було помічено рух гелікоптерів, і попередньо їх використовують саме для перевезення, транспортування поранених. Їх було чимало, це означає, що, судячи з усього, чимало поранено. Окрім цього, атаковано завод імені Горбунова в Татарстані, де виробляють літаки Ту-22М та Ту-160М. І буквально за хвилинку до нашого з вами ефіру з'явилася у пабліках така вельми цікава інформація про те, що нібито цим ударом ми перетнули, значить, якісь червоні ядерні лінії Путіна. Я не розумію, чому, але ось, Україна перетнула ядерну червону лінію Путіна, повідомляє Newsweek. Загалом, сьогоднішній день, як ви можете оцінити з точки зору і Татарстану, і Джанкоя? Чудова новина, і, в принципі, це є свідченням того, що, незважаючи на певне занепокоєння певних наших друзів за кордоном, я б сказав так, за океаном, Україна, ну, вибирає і послідовно знищує ті цілі, які вона обрала для знищення. І тут йдеться про нашу територію, тобто ми показуємо, що ми можемо наносити удари по своїй території, і ніхто ні в який спосіб не може нам цього заборонити зробити. І ми наносимо ефективні удари.
Ну і знов таки завод в Татарстані – це все ж таки відстань. Тобто це показує, що ми не просто так випадково запускаємо наші дрони, які досягають відстані там на 1200, по факту 1500 кілометрів, а ми послідовно це відпрацьовуємо. Тобто в нас це вже напрацьована система, напрацьований алгоритм, за яким ми вибираємо і знищуємо цілі. Що стосується так званих ядерних червоних ліній, ну тут дивуватися нема чому, тому що давайте не забувати, що цілі такі, вони є потенційно складовими так званої ядерної тріади Російської Федерації, тобто сухопутних установок, вони є носіями ядерної зброї, вони можуть нести ракети, які оснащені ядерною боєголовкою. Ну і третій тип – це військово-морські сили, які так само можуть використовуватися. Тому я взагалі дивуюся, чому Newsweek так з таким подивом про це заявляє. Ми, винищивши 30% російського флоту, вже давно перетнули цю лінію, і ми давно вже фактично наносимо удари по ядерній тріаді Російської Федерації. Ну а можливо, знаєте, давайте не забувати, що журналісти заробляють гроші, і тут вони хочуть зробити з нічого, ну з такої буденної акції українських сил оборони якусь сенсацію. Ну я маю великі сумніви, що це якось там змінить хід війни, чи там викличе там додаткові якісь там дії з боку Російської Федерації, тому що відповісти на це вони більше, ніж вони відповіли, вони вже не зможуть. Сергію, ми не знаємо насправді, що там вразило в так. Я зараз кажу про Татарстан конкретно. Але слухайте, якщо ми туди дістаємо нашим озброєнням, чи означає це, що фактично інші там, я не знаю, місця, там, де можливо зберігаються, можливо, там десь дислокуються, можливо, колись перелітають російські авіамашини, в тому числі стратегічні, вони також під величезним. Від величезною небезпекою зі сторони українських збройних сил. Ну так має бути. Так має бути, тому що, знаєте, можна безкінечно з надривом просити якісь захисні комплекси, але типу Петріот, давайте не забувати одну річ, що не можна війну виграти обороною, а за умовчанням Петріот – це складова системи протиповітряної оборони, наголосна оборона. Для того, щоб мінімізувати негативний ефект, який можуть мати запуски ракет балістичних, крилатих і тих самих дронів, треба боротися, як кажуть і вчать лікарі, не з наслідками хвороби, а з причинами. В даному випадку причиною хвороби на цьому етапі є місця базування стратегічної авіації противника. Ну, в перспективі, якщо говорити про стратегічні цілі, то відповідно місця, де проводиться збірка цих і будівництво цих, створення цих літаків. А за великим рахунком треба думати вже і про нанесення ударів по енергогенеруючим об'єктам Російської Федерації як основі економіки. Тому ми наносимо, і я маю надію, послідовно будемо наносити більше ударів, розширюючи географію і напрямки ударів. Тобто ми говорили про нафтопереробні заводи, я маю великі сумніви, що ми зупинимося на тому, що ми вже зробили. Ми говоримо про можливість нанесення ударів по аеродромам, і ми це вже робили, причому від самого початку війни. Ми говоримо про можливість нанесення ударів по енергогенеруючим потужностям Російської Федерації, для того, щоб у такий непрямий спосіб, якщо хочете хід конем робити, знищувати російську військову міць. Пане Сергію, Москва планує відрізати Харків від України. Про це повідомляє видання Bloomberg. Тут зазначають, що Росія збільшила кількість бомбардувань для того, щоб зробити місто непридатним для життя і спровокувати масову евакуацію мешканців. Росія не може захопити Харків, оскільки в неї немає ресурсу, немає відповідно сил для такого серйозного наступу. Водночас мер міста заявляє про те, що Харків може стати другим Алеппо, про що згадували ви. До речі, в наших ефірах, а потім уже фактично в інтерв'ю от європейським журналістам повідомив пан Терехов. І у мене до вас запитання, коли я читаю... Абсолютно логічно. Абсолютно логічно. Давайте просто розуміти наступне. Перше, Харків, друге за величиною місто України. Друге, Харків – великий індустріальний центр, в якому ми продовжуємо продукувати зброю, виробляти зброю. Тобто він має великий науково-технічний потенціал,
до створення і випуску зброї. Давайте не забувати ще один момент, і ми не дарма з вами згадували стратегічну мету противника, а саме знищення України як суб'єкта міжнародного права і знищення української ідентичності як такої. Якщо ви візьмете список таких найбільш відомих або інноваційних навчальних закладів України, то із 11, якщо я не помиляюся, 4 – це харківські навчальні заклади, вищі навчальні заклади. Вищі. Тому ми говоримо про те, що противник робить все можливе для того, щоб стерти з пам'яті із нашої буденності сьогодні таке поняття як Харків, як центр українського спротиву, центр української ідентичності. Звісно, я підкреслював це багато разів, що місто-мільйонник, ще жодне місто-мільйонник після кінця Другої світової війни не було взято військовою силою. І я не знаю, які сили має згребти в одну купу російський політичний режим для того, щоб намагатися захопити Харків. Але такими от послідовними ударами, постійно, не поспішаючи, власне так, як вони робили в Алеппо. Один в один вони роблять те ж саме, що вони робили в Алеппо, застосовуючи авіацію, дальнобійні засоби ураження і безперервний обстріл для того, щоб знищити Харків. Вони це можуть собі дозволити робити. Причому вони дуже поспішають. Вони дуже поспішають, тому що вони розуміють, що Україна на сьогоднішній день не знаходиться в становищі такого безпомічного, безпорадного спостерігача, що відбувається, такого хлопчика для биття або цапа відбувайла. Але Україна зараз робить все можливе, просто напружуючи свої сили для того, щоб створити певні передумови розвитку свого бойового потенціалу. І, скажімо так, попри всю критику в сторону наших союзників, давайте будемо відверті, допомога йде, допомога направляється в бік України. І тому росіяни розуміють, що їм може стати непереливки, коли певні засоби озброєння з'являться на полях боїв України. Їм стане ще важче. Їм зараз не солодко, а буде ще важче. Тому вони намагаються зараз, протягом цього часу, дуже поспішаючи, нанести максимальну шкоду Харкову, розуміючи, для чого і чому вони це роблять. І ми з вами про це говорили. Можна, будь ласка, попросити вас в двох словах, бодай, відповісти на запитання, чому Харків захистити дуже важко? Я читав від військових експертів, що практично не допоможуть Петріоти Харкову. Я хочу зрозуміти, чому. Ми з вами про це говорили буквально тільки що. Петріот – зброя оборони. Петріот може частково дотягнутися і знищити певні повітряні об'єкти, такі як літаки. Але це дуже складний вид бою і, скажімо так, завжди таке задовільне, скажімо, ураження складає десь приблизно 50%. Не забувайте, що Петріот – це стаціонарний об'єкт, так, пускові установки можуть переміщуватися, але ризик ураження цих об'єктів є досить високий. Петріот ніколи не може бути засобом ураження першої лінії. Це складова протиповітряної оборони країни, тобто стратегічна складова. Плюс до цього, давайте скажемо так, які ударні засоби використовує Росія проти України на цьому напрямку? Йдеться про авіацію, керовані авіабомби. Як ми вже з вами визначили, Петріот не може бути панацеєю, знищуючи ці бомби. Друге, що використовує Росія, це ракети балістичні. Причому тут спектр дуже широкий. Це і С-300, це С-400, це північно-корейські ракети, це російські ракети. Самі розумієте, що перекрити навалу цих ракет гарантовано неможливо, знов-таки наражаючи на великий ризик знищення Петріотів як таких. Підкреслю ще раз, це не є зброя першої лінії оборони. А відстань між Харковом і кордоном менш ніж мінімальна для ефективного перехоплення тих стратегічних ракет, балістичних ракет, вибачте, балістичних, саме балістичних. Тому Петріот не може апріорі бути панацеєю проти тих дій. Чи можемо ми говорити, наприклад, про дрони? На жаль, у випадку з балістичними ракетами це так само не спрацює, тому що дрон, в принципі, дозвукова машина.
І поки буде зроблена розвідка, виявлено об'єкт загрози, цей об'єкт відстріляється і покине місце пусків, аж поки туди долетить дрон. Тобто фактично дрон має великий ризик уразити пусте місце. Таким чином ми підходимо до того, чому я не дарма натякав на те, що росіяни дуже поспішають, тому що ефективним засобом боротьби може бути тільки авіація, як засіб миттєвої реакції і нанесення контрударів. І саме тому ми з такою надією чекаємо надходження авіації, ну, літаків від наших союзників для того, щоб трошки виправити ситуацію. Це і зброя переднього краю, це зброя не стільки оборонна, як наступальна, яка може діяти, про що сказали наші союзники, фактично дозволивши використання зброї, авіаційної зброї на наш розсуд, може діяти поза межами території України для відбиття ворожої агресії. Пане Сергію, стало відомо сьогодні, що, по-перше, у п'ятницю, в майбутню цю п'ятницю, значить, відбулося засідання Ради Україна-НАТО, і Столтенберг заявив, сказав про те, що там буде обговорюватись постачання систем ППО і снарядів для Києва. Цитую далі, у країн НАТО є системи ППО, які могли б допомогти Києву. І друга надважлива подія, ту, на яку ми очікували, мова йде про суботу. Спікер Джонсон сказав про те, що в суботу, можливо, відбудеться голосування, в тому числі щодо допомоги Україні. Які у вас очікування щодо цих двох подій? Я більш оптимістично налаштований щодо першої, тому що я розумію, і відмітьте, що Столтенберг, він жодним чином не умовився про те, що будуть саме патріоти передаватися в тій кількості, про які ми говоримо. Йдеться про можливі засоби протиповітряної оборони, які дозволять нам з більшою ефективністю протистояти агресії. Передача Києву означає не передача, власне, місту Київ, а йдеться про передачу Україні. Тобто ми вже будемо визначати ті напрямки, за якими ми можемо використовувати ці системи протиповітряної оборони. Але підкреслюю, це тільки оборона. Йдеться тільки про певне зниження ефективності нанесення ударів по нашій території. А що стосується американської ініціативи, враховуючи складність внутрішньополітичної ситуації в самих Сполучених Штатах, так, безумовно, я з надією дивлюся вперед, і я розумію, що все одно ця допомога буде, просто є, знаєте, усвідомлення того, що кожний день зволікань коштує нам дуже-дуже-дуже дорого. І так, можна повернути там, відбудувати якісь населені пункти, можна відновити там інфраструктуру і так далі, неможливо повернути людей, які загинули. І в цьому є велика проблема. Знов-таки, треба усвідомлювати абсолютно цинічний підхід Сполучених Штатів, тому що вони змушені будуть виділити гроші на підтримку України, тому що це є нагальна потреба власне самих Сполучених Штатів. Ті суми, про які ми говоримо, як мінімум 27 мільярдів з цієї суми, це суми, які не будуть передаватися Україні, а які будуть використані в Америці для розвитку військово-промислового комплексу, для випуску озброєння в інтересах України. А що це означає? Це означає додаткові робочі місця, це означає додаткові соціальні виплати, надходження податків в бюджет Сполучених Штатів, забезпечення потреб самих Сполучених Штатів. Тобто, вони можуть гратися з цими питаннями до певної межі, але ж вони не можуть стріляти собі в ногу. І давайте не забувати, попри досить таке специфічне ставлення певної верстви американських республіканців до допомоги в Україні, саме республіканська партія історично є партією, яка підтримує зброярське лобі. Тобто фактично вони не можуть відбирати хліб у своїх лобістів, які підтримують республіканську партію. Тому єдине, що зменшує мій оптимізм, що в мене є абсолютне переконання, що допомога буде. Єдине, що, на чому я наголошую, дуже прикро, що американці затягують і дуже довго граються в цю гру. А ми за це розплачуємося життями наших солдат, наших співвітчизників. Перед тим, як ще підійти до Близького Сходу, хочу вас запитати про закон про мобілізацію. Президентом підписаний, набуде чинності буквально за місяць, після цього почнеться вже процес відповідно. Скажіть, будь ласка, що змінить фактично ось цей закон про мобілізацію? Що буде, коли процес піде? Ви знаєте, по-перше, у нас мобілізація не зупинялася.
І коли я казав про власний процес мобілізації, я завжди її порівнював з хірургічним втручанням в організм людини. Це хірургічне втручання може бути зроблено під наркозом або без наркозу. Так от, ці зміни до закону, які ми просто злочинно довго приймали, і це не мої слова, це слова тих бійців, які зараз, просто зараз на фронті, це просто, знаєте, такий легкий наркоз. Все одно це буде дуже болючий процес. Ми маємо це усвідомлювати. Але це вкрай необхідний процес, тому що по-іншому справа не вирішується. Знаєте, мене там питали, чи може там бути якась досягнута золота середина, що цей закон влаштує всіх. Жоден закон про мобілізацію або посилення закону про мобілізацію не може влаштувати людей. Тому що, вибачте, людина народилася не для того, щоб загинути на полі бою. Це ненормальний стан людини, коли вона хоче героїчно загинути на полі бою. Це вже до психіатрів. Але є сувора необхідність, яка прописана в тому числі в Конституції України. Що він змінить, цей закон? Ну, якщо дуже банально і дуже просто і цинічно, це розширення того об'єму людських ресурсів, який може бути протягом короткого часу залучений до лав Збройних сил, чого Збройні сили дуже сильно потребують. Це не мої слова, це слова генерала Соделя, ви можете їх перевірити, що в деяких відділеннях залишилося по двоє людей. Як виглядають бойові дії на сьогоднішній день, я можу із власного прикладу пояснити. Мій знайомий був командиром бойової групи, вони 8 їх пішло в бій, двоє загинуло, шестеро поранені. І цих 8 чоловік треба кимось заміняти. Так, з часом більшість з них повернеться до лав Збройних сил, тому що в тих бійців, які зараз стоять на фронті, немає жодного сумніву, що ми маємо скласти зброю, відступити і здатися. Вони втомлені, вони дуже сильно втомлені. Але нам потрібні люди. Як я вже казав неодноразово, і чому я говорю про це постійно, можна викопати десятки і сотні кілометрів інженерно-фортифікаційних споруд. Можна отримати десятки і сотні одиниць техніки. Але якщо в цих окопах, в цих спорудах не буде людей, якщо цією технікою не буде кому управляти, то сенсу це робити і говорити про якусь там ефективність використання немає жодного. Любу війну виграють люди. Любу війну виграють війська, а не техніка. Танк сам по собі не стріляє. В танку має сидіти екіпаж. Гармата сама себе не зарядить і не вистрілить. І саме тому ці доповнення до діючого закону про мобілізацію спрямовані на те, щоб більш ефективно і швидше визначати ту кількість людських ресурсів, яка може бути долучена прямо зараз до виконання бойових завдань. Пан Сергію, військовий кабінет Ізраїля, наскільки я розумію, ухвалив рішення про відповідну атаку на Іран. Але не зрозуміло, в якому форматі вона відбудеться. Я не буду вас запитувати, що це може бути. Хочу запитати лише про таке. Велика війна на Близькому Сході, вона можлива після ось цих зворотніх відповідей? Ні. Ні, тому що тут задіяні дуже великі інтереси. І знаєте, Ізраїлю для того, щоб підтримати своє реноме, треба нанести сатисфакційний удар, вибачте, дуже важко вимовити, але ви зрозуміли, про що я, для того, щоб, скажімо так, стабілізувати ситуацію. Війна – це, по великому рахунку, економіка, і самі розумієте, велика війна на Близькому Сході – це означає надпотужний удар по світовій економіці, без перебільшення по світовій економіці. Скажімо так, Іран є потужним експортером нафти в Китай. Самі уявляєте, якщо зменшуються поставки нафти іранської в Китай, просідає іранська економіка. Китайська економіка. Іран має певні відносини з Індією. Іран має певні відносини з іншими країнами. Тобто люба зміна балансу може викликати дуже серйозні потрясіння саме на економічних фронтах. Давайте згадаємо нервову реакцію Сполучених Штатів на нанесення ударів українськими дронами по нафтопереробних заводах. Причому тут мене завжди дивували, взагалі про що йдеться, тому що навпаки, нанесення ударів по нафтопереробним заводам має як наслідок зменшити ціну на нафту. Росія, вона
хоч і забезпечують певні країни нафтопродуктами, але основу свого експорту це все ж таки сира нафта. Тому я не вбачаю і не розглядаю навіть можливості про те, що велика війна почнеться. Тому що, знаєте, це, повторюючи свої власні слова, я скажу так, війна – це все одно бойове зіткнення бойових підрозділів. А якщо елементи або сторони цієї війни розділені десятками, навіть сотнями кілометрами, то про що ми говоримо? А чи можна назвати великою війною протистояння Ізраїля проти Хамаса та Хезболи? Ну, навряд чи, тому що йдеться про досить обмежений контингент військ, якщо ми подивимося на дуже невеликі території, порівняно з тими фронтами, які ми маємо прямо зараз в Україні. Наші 1500 кілометрів фронту не йдуть в жодне порівняння з тими окремими ділянками, на яких точаться бойові дії, ну, зокрема в секторі Гази, які, якщо я не помиляюся, можна вписати в межі міста Харкова. Або Південний Ліван, ну це навіть не район якоїсь там умовної нашої Донецької або Запорізької області, де точаться бойові дії значно вищої інтенсивності. Це не співставні речі, тому говорити про велику війну, ну, можна тільки з огляду на якусь конспірологію або з позиції ненаукової фантастики. У мене два останні запитання, якщо дозволите. Багато хто, я помітив, були здивовані, як так може бути? Ізраїль не член НАТО, але і Сполучені Штати, і Великобританія. Всі збивають, Йорданія, всі збивають ракети, які летять на Ізраїль. Чому вони не збивають ракети, які летять на Україну? Навіть та Польща, яка здіймає бомбардувальники, або там розвертає системи Петріот у себе там на кордонах, вона не може це зробити, вони не можуть. Коли почали відповідати уповноважені і Кемерон, наприклад, і Кірбі, і представники Білого Дому, і інші Сполучених Штатів, люди все одно цього не зрозуміли. Можете пояснити, бодай, в двох словах, чому це неможливо? Чи ви думаєте, що це можливо в якійсь там віддаленій перспективі? Скажіть, будь ласка, чи можна думати, що ви дістанете пістолет, коли нож приставлений вам до горлянки? Ну, зрозуміло так. Тут така ж сама ситуація, і тут абсолютно інший вимір. Я не дарма згадав, що протилежні сторони розділені сотнями кілометрів відстані. Скажіть, будь ласка, яка відстань від Російської Федерації до кордону Латвії чи Естонії, чи бодай Литви? Ноль. Давайте не забувати, що і Велика Британія, і Сполучені Штати, і Франція, Німеччина, і інші країни, які приймали участь в цій операції, вони є членами НАТО. Давайте скажемо відверто, чи візьме хоч якась країна НАТО, зв'язана договором колективної безпеки, відповідальність на себе по відкриттю вогню по російським військовим об'єктам або по російським повітряним цілям, без ризику здійснення ескалації і прямого конфлікту між двома ядерними державами. По суті своєї, скажімо так, НАТО, це, якщо так розглядати, це гравець ядерного клубу. І по суті своєї на сьогоднішній день, скажіть мені, будь ласка, чи є навіть теоретична можливість у разі розв'язання конфлікту в районі країн Балтії зупинити російську навалу, їхнє сухопутне просування? Як швидко, ми вже з вами говорили, або я не говорив, я можу нагадати ще раз, що тільки на фронтах україно-російської війни на сьогоднішній день ведуть бойові дії більше півмільйона російських загарбників. З нашого боку, ми зараз не в тому стані, коли можна проводити якісь наступальні операції. Таким чином, Росія, якщо вона захоче, вона має теоретичну можливості і практичну можливості перемістити, передислокувати на якісь з театрів військових дій, ну давайте уявімо собі це Сувалський коридор, 100-150 тисяч військ, плюс добавте сюди війська, я їх називаю правильніше, білоруського корпусу російської армії, тобто війська так званої Республіки Білорусь, в кількості щонайменше до 50 тисяч, тобто це угрупування може з'явитися на кордонах НАТО протягом 2-3 місяців. Встигне НАТО розгорнути відповідну кількість військ для того, щоб запобігти такій загрозі? Ні, не встигне. Ми з вами говоримо про те, що НАТО буде боронитися, і я не маю жодного сумніву, що НАТО з плином часу там визволить загарбані території. Але ми з вами знаємо,
що відбувалося на наших захоплених територіях. І приклад Бучі, Ірпіня, десятків і сотні наших населених пунктів говорить, чим це може закінчитися. Навіть місяць, навіть тиждень перебування тих населених пунктів в окупації. Це буде тотальне знищення населення. Це все всі розуміють. Скажіть, будь ласка, з цієї точки зору може НАТО собі дозволити, а ми говоримо саме про колективний захід, як НАТО, як військовий інструмент, такі безвідповідальні дії, щоб почати збивати російські повітряні об'єкти над територією не країни НАТО. Це буде пряме втручання в конфлікт. Наші союзники вже зробили більше, ніж могли, передаючи нам зброю, яка може наносити ураження по території, яка нібито приписана до Російської Федерації. Від за фактом. Що ми маємо? Територія Криму. Відкриваємо Конституцію так званої Російської Федерації і читаємо, що це суверенна територія Російської Федерації. Ми б'ємо по ним хаймарсами, ми б'ємо по ним скальпами і Storm Shadow. НАТО вже перейшло певні червоні лінії, але тут є прямий ризик конфронтації, яка може призвести до невиправданої загибелі населення, за яку вони несуть відповідальність. Це перший аспект. Другий аспект. Щоб закінчити, чому це було здійснено там? Тому що там об'єднане угрупування країн-членів НАТО, які входять в Північно-Атлантичний альянс, веде вже операцію по знищенню загрози в Червоному морі. І коли велика кількість повітряних цілей була запущена з Ємену, це вписується в мандат цієї операції. Вони були зобов'язані застосувати зброю з метою знищення цих повітряних цілей. Йорданія захищала свою територію. Та ж сама Польща піднімала літаки, коли була загроза заходу ракет на територію Польщі. Так, був заліт ракети на 34 секунди, але всі прекрасно розуміють специфіку саме європейського театру військового. То скажіть мені, будь ласка, чи можна було навіть теоретично розглядати питання, що НАТО погодиться використовувати свої вогневі засоби у військовому просторі України, збиваючи повітряні об'єкти Російської Федерації. Аж ніяк. Це так само, знаєте, у продовження цього, вибачте, що забираю ще одну секунду буквально, це означає так само неможливість розміщення українських повітряних сил на території Польщі і використання аеродромної мережі Польщі або країн Балтії для здійснення польотів у рамках виконання бойових завдань проти Російської Федерації. Цього не буде. І це треба так само розуміти. Дуже дякую за професійну розмову і спасибі, що розставили акценти в рамках тих тем, які запропонував до обговорення. Бережіть себе, будь ласка, пане Сергію, до зустрічі. Всього найкращого, до побачення.